Привіт, любі друзі! Привіт, друзі! Всі ми раді вас знову бачити тут, у нашій студії, і зовсім скоро ми будемо святкувати велике-велике свято. Ну і попри те, що дуже багато в Україні існує різних-різних свят, хочеться поговорити сьогодні саме про вербну неділю. Ну і, власне, Ярослав зараз нам і розповість, що він знає про це свято. Що тобі відомо про вербну неділю? Вербна неділя – це тиждень перед Великоднем. Що, чому саме її називають вербною неділею? Тому що в церкві святять вербу. А чи відома тобі історія вербної неділі, як вона зародилася? І чи спочатку була верба, чи, можливо, якась інша рослина? Ні, спочатку була пальма, тому що коли Христос переїжджав до Єрусалиму на ослику, миряни стеляли його дорогу листями пальми. А так як в Україні не ростуть пальми, то вирішили замінити пальми на вербу. І як нам відомо, звичайно, люди у цей день зрізають собі гілочки верби і йдуть до церкви її освячувати. Ну а потім цією вербою, власне, б'ють і один одного. До речі, Ярославе, а як це робиться? З якими словами, можливо, примовляється, коли б'єш людину вербою? Коли б'єш людину вербою, то треба казати «не я б'ю, верба б'є». За тиждень Великдень недалечко червоне яєчко. Так, абсолютно вірно. Або ще такими словами, як «будь багата, як земля», та «здорова, як вода», або ще такі інші альтернативи цього слова. Ну і взагалі свято вербної неділі дуже таки цікаве, оскільки можна побитися вербою гілками, коли ще можна побитися гілками верби. До речі, ти б'єшся вербою, чи тебе хтось б'є в цей день? Мене мати часто б'є. Я сподіваюся, вербую і саме в цей день. Так, більше жодного разу тебе не б'є. А як це відбувається? Ви ходите до церкви чи потім вона приходить тебе? Ми ходимо до церкви, чи, наприклад, мати тільки приходить в церкву, та потім приходить мене б'є. Так, а що тобі відомо про цю рослину як верба? Яку вона має таку силу, що от люди її беруть, освячують і ще зберігають її впродовж цього року у себе вдома? Верба має магічну силу, є така легенда. Наприклад, якщо винити вербу під час граду, то град може спинитися. Так, абсолютно вірно. Ну або якщо ви там занедужили, або у вас якісь негаразди у сім'ї або в будинку, також рекомендується з'їсти 3 бруньки цієї освяченої рослини, і у вас все буде гаразд. Ну а зараз, власне, я і пропоную дізнатися і історію цього свята про вербну неділю. Діти, зовсім скоро настає свято Великодня, а передує йому вербна неділя, із якою пов'язано багато цікавих народних традицій. Насправді все не так просто, як здається. Адже спочатку свято мало за символ не вербу, а пальму. Адже саме пальмові гілки люди стелили перед Ісусом Христом, коли він в'їжджав до Єрусалима. Але оскільки в наших краях пальми не ростуть, їх замінили гілками верби. У суботу напередодні свята нарізали гілочки. При цьому намагалися обирати із них лише цілі і неушкоджені. Наступного дня рано вранці люди йшли до церкви та після служби освячували гілля. За старовинним звичаєм, пучком із гілочок верби голова сім'ї злегка бив домочадців і навіть домашніх тварин. Вважається, що освячена верба володіє очисною силою, здатною позбавити від лихого ока, хвороб та злих сил. Б'ючи один одного вербовими гілками, зазвичай промовляють «Не я б'ю, верба б'є». За тиждень Великдень будь здоровий, як верба, а багатий, як земля. При плануванні важливої справи, наприклад, будівництва будинку, купівлі корови чи іншого починання, доброю прикметою вважалося з'їсти 3 бруньки з гілочки верби. Цікаво, що традиція ритуалів із застосуванням верби походить іще від давніх слов'ян, які вважали, що верба є найсильнішим оберегом, тому гілки стояли у будинку цілий рік. Ну от, власне, як бачимо, вербна неділя кличе за собою Великдень. І це таке одне із головних свят, як в православних, так і взагалі в християн, оскільки дуже багато традицій пов'язані із Пасхою. Ярославе, що тобі відомо про Великдень? Великдень – це свято, коли воскрес Христос. Так, і що, власне, цього дня відбувається? Які, можливо, історії тобі відомі?
чи що цього дня люди роблять? В цей день треба робити якісь добрі справи, співати пісні. Та в цей день є таке спеціальне зроблене привітання «Христос воскрес, воістину воскрес». Дійсно, це цілком вірно. Ну, а ще у цей день люди печуть паски або святкові куличі, фарбують яйця або, як їх ще називають, писанки, і також йдуть до церкви і це все освячують. Чи ти святкуєш Великдень? Так, я дуже люблю Великдень, тому що можна посмакувати пасками. А до речі, тобі відомо, що до цього свята Великодня люди сидять і взагалі проводять такий строгий піст. Вони відмовляються від всяких продуктів тваринного походження і взагалі їдять дуже таки тільки рослинну їжу. Як ти взагалі дивишся на таке харчування? Я вважаю, що це дуже складно так триматися без такої смачної їжі. Але коли наступає Великдень, можна посмакувати пасками, порозмалювати писанки. І вже можна їсти нормальну їжу. А ти думаєш, що до Великоднього кошика саме паски та яйця можуть входити? Чи ще якісь продукти? Напевно, ще якісь продукти. Так, насправді до цього ж Великоднього кошика можуть входити абсолютно різні продукти, які ви тільки забажаєте. Ковбаси, масло, сир або ще якісь будь-які смаколики, які ви хочете освятити, а потім їх спожити. Ну а прямо зараз давайте ж і подивимось цікавий сюжет про свято Великодня. Великдень – одне із найголовніших християнських свят. Воно пов'язане із воскресінням Ісуса Христа. Ісус був розп'ятий на хресті за те, що розказував людям про Бога, а на третій день після своєї смерті – воскрес. Традиції цього свята формувалися багато сторіч. І зараз ви дізнаєтеся про деякі з них. У всіх містах і селах у Великодню ніч люди йшли до церкви, слухали богослужіння, святили воду, паски і фарбовані яйця. Вважалося, що освячена вода має цілющу силу, тому вона зберігалася увесь рік і, як вважається, зовсім не псувалася. Після служби в церкві прийнято прийти додому та накрити стіл. У першу чергу потрібно покуштувати яйце, а після нього – паску. Як тільки такий ритуал буде виконано, можна приступати до інших страв. Найулюбленіша Великодня забава і дітей, і дорослих – битва яйцями. Потрібно взяти прикрашене або розмальоване яйце і вдарити будь-яким боком яйце суперника. Виграє той, чиє яйце лишиться цілим. У цей день молоді і старі, діти і дорослі, чоловіки і жінки мають вітатися особливим чином – сказати «Христос воскрес», а у відповідь почути «Воістину воскрес». А ще Великдень – чудовий привід провідати всіх своїх рідних, зібратися разом за великим столом і просто насолоджуватися життям. Ну, а також, як нам ще відомо, паски бувають абсолютно різні. З ізюмом, без ізюмом, з різного складу тіста. А тобі, Ярослава, які паски подобаються? Мені подобаються без ізюму. А чи ви печете паски, чи купуєте? Ну, іноді печемо, іноді купуємо. Ну, це здебільшого так і роблять, оскільки дуже багато часу займає приготування паски. Ну і, малята, оскільки зовсім-зовсім скоро нас це свято буде чекати, вже ми маємо добре до нього підготуватися. Розфарбувати яєчка, приготувати паски або хоча б дізнатися якісь певні рецепти. Тож у вас буде дуже багато часу, щоб до цього гарно і правильно підготовитися. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося. Бажаємо вам приємного перегляду мультфільму. До зустрічі! До зустрічі, друзі! Thank you.